Ворог продовжує наступати на Куп'янському та Лиманському напрямках. Не спадає напруга і навколо Авдіївки. Окупанти там безуспішно намагаються оточити місто. Одним із найгарячіших залишається Лиманський напрямок. Там ворог запускає безпілотники групами і майже цілодобово. Тож проїхати до позиції українські захисники можуть лише під прикриттям темряви. Наш колега Станіслав Кухарчук зумів дістатися до десантників 95-ї бригади. Як штурмовики стримують росіян, дивіться далі. Час перед світанком група десантників 95-ї бригади вирушає на позиції. Дорога не близька та вкрай важка навіть для бронетранспортеру. Час від часу бійці моніторять небо. Через гуркіт двигуна нічого не чути, а на вулиці розвиднілось. І ворожі дрони вилетіли на полювання. На десантування з броні лише кілька секунд, і бронемашина поспіхом виїжджає з небезпечної зони. Лінія нашої оборони зовсім близько, і пересуватись тут можна або вночі, або під прикриттям посадок. Фронт буквально дрижить від вибухів. Що тут говорити про цю війну? Мороз, стрільба, дрони. Я не знаю, ми спеціально вдягнули маскувальні халати, щоб хоч якось зливатися з фоном, тому що дрони просто скрізь. На Лиманському напрямку росіяни ще з літа не припиняють спроб прорвати нашу оборону. Їхня артилерія цілодобово рівняє все навкруги. А через засилля ворожих дронів пройти непоміченими задача майже нереальна. Попри маскування, росіяни помічають і нашу невеличку групу. Бояр! Лежи, в нас тут хоча б якесь укриття є. Да-да-да. Ну ось над нами зараз висить дрон, ми не розуміємо, ворожий чи не ворожий. Ми знайшли таке невеличке укриття для того, щоб сховатись. Ну і будемо перечікувати, чекати, чи буде обстріл, чи ні. Вони відстежують рух переважно. В більшості випадків малі групи не рухають, але щось прилетіло. Значить, по нам. Бо більше тут, як ви бачите, тут нікого немає, ніякого руху немає. Вийти з укриття нам вдається лише коли дрон відлітає на перезарядку. Чим ближче до позиції, тим апокаліптичнішим стає пейзаж і гучнішими звуки вибухів. З наших спостережних постів росіяни у зоні прямої видимості. Костянтин заступив на чергування і вже другий раз за годину поповнює боєкомплект. Робити це замерзлими пальцями вкрай складно і болісно. Поки Костя чергує, його побратими відпочивають у глибоких землянках. Аби хоч якось зігрітись, хлопці палять окопні свічки, привезені волонтерами. Вони чадять, спалюють кисень, але гріють. А для передової це вже розкіш. Адже дим привертає увагу ворожих дронів, яких над позиціями безліч. А ну, Кость, дивись. Все, на камері. Є, є. Видно? Вот, зависло. А ну, стой, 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 стой. А ні, все-таки десь прилетіло пацанам. Коло зробило подалі від обстрілів. І таких заходів на наші позиції ворожі дрони роблять десятки за день. Росіяни відчутно переважають в небі, каже Костянтин. Адже крім скидів квадрокоптерами, вони активно коригують свою артилерію. Пробують над позицією щось скинути. Ну, скидають. Вчора отак от прилітає нам мінометка. Всі позиції вже пристріляні, в принципі, наші. І нам так час від часу закидають, закидають. Повтори, що? На 10-ту годину. Стрільба на 10-ту. Аби не лізли тільки зараз. На будь-яке просування росіян з позицій десантників миттєва відповідь, і не тільки зі стрілецької зброї. Вуха! Вуха! А ворог штурмує наших десантників постійно. В тутешніх посадках чорніє підбита російська техніка, а тіла ворожих штурмовиків лежать чи не під кожним кущем. Деяким росіянам пощастило, каже Лиман. Вони потрапили в полон. Переважно це колишні ув'язнені. Як вони всі коротік не туди відправили, куди обіцяли. Всі йдуть із-за цього, як їх називають. Амністії, во. Їм сказали, типа, некоторі, вроді би, навіть контракти підписують на год. Поки ворог зализує рани, наші хлопці вгризаються в мерзлу землю. Якщо з російською піхотою десантники справляються, то от ворожі снаряди і FPV-дрони. Це справжня пошесть. Від них рятує тільки глибокий окоп. Чим глибше, тим краще. І нори всередині треба робити. В любом случае. Ну, во-первых, осколки. В первую очередь осколки. Думаю, що більшість 300 – це от осколки. Якими б сталевими не здавались десантники, їм теж важко. Ворог постійно тисне, а його потрібно зупинити, щоб не втратити Україну. З вірою в перемогу і Збройні сили. Станіслав Кухарчук, Ячеслав Ромадан, Віталій Більський. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини. Саме для цього підрозділу 95-ї десантно-штурмової бригади команда «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами оголошує збір на квадрокоптер із тепловізійною камерою. Закликаємо усіх долучитися, адже ця техніка допоможе хлопцям не лише воювати, а й зберегти їхнє життя. Реквізити ви бачите зараз на своїх екранах. Будь ласка, не будьте байдужими.